Це програма «В об'єктиві». Ми повертаємося. Мене звуть Ярина Матвіїв. Ми говоримо про те, як дбають про захисників вітчизни, які зараз служать на сході України в гарячих точках. У нас є гості. Це Володимир Фещин, військовий, підполковник запасу і батько українського військового, який зараз служить на сході. Пане Володимире, і Ярослав Мудрий, депутат Львівської обласної ради. Пане Володимире, яка зараз ситуація в Луганському аеропорту, де служить ваш син, і чи вдалося цим БТРам пробратися до аеропорту, які мали привезти якесь продовольство і, власне, підкріплення для хлопців? Я маю одну інформацію, те, що спочатку на летовище Луганське повинно було сісти три літаки, з яких один літак сів, приземлився, здійснив приземлення, інший, по інформації, також здійснив приземлення, але в засобах масової інформації є така інформація, що нібито він не сідав, він розвернувся, не дали йому там змоги сісти, приземлитись, вірніше. От. Особовий склад, який прибув на першим літаком, це був якраз особовий склад нашої 80-ї високомобільної десантної бригади, яка дислокується по Львову. Вони самі приїхали. Я собі не уявляю, щоб було, якби, наприклад, вони почали збивати один літак, другий, третій. От. Є така інформація, що в тому літаку, який збили, взагалі повинно було летіти 200 чоловік. От. На сьогоднішній день продукти, відповідно, продукти, техніка, яка там знаходиться на литовищі, вона в боєздатному стані. Особовий склад має боєприпаси, відповідну кількість. От. Але ви розумієте самі, що так довго продовжуватись не може, вони знаходяться все-таки в кільці, і тому підвіз, і як діяти далі військовослужбовцям, поки залишається тільки здогадуватись. Ну, я думаю, що командування, вище командування, не командування військової частини, от, а вище командування, генеральний штаб, приймуть всі міри, аби не звільнити, я кажу, ми на своїй території, ми не то, що в облозі, це таке, а допомогти нашим військовослужбовцям, які своїми діями, відповідно, і діями іншої сторони здійснять таку операцію, яка дасть змогу їм звідти вийти і звільнити саме місто Луганськ. І навіть я передаю слова тих воїнів, кажу, які зараз знаходяться в Луганську, самих солдатів, що вони кажуть, ми думали, ми гадали, що командування після того, як збили наш літак, дасть таку команду, і ми вийдемо там в місто і наведемо, і навіть там, де знаходяться ті терористи, там в тих місцях, їх блокпостах, і наведемо там швиденько з ними порядок. Але такої команди вони знову ж таки не отримали. Розумієте, підтримки, як такої, зі сторони, будь-якої сторони, немає. Я рахую, що треба провести просто таку, будемо казати, маленьку фронтальну операцію, і витіснити, так я вже говорив, витіснити супротивника з нашої території. І тоді буде перемога. Пане Володимире, не мають можливості українські військові зараз потрапити на місце падіння літака, власне, щоб хоча б забрати звідти? Син говорив так, що там фрагменти тіл, вони, була ця територія, на якій впав літак, були там, я не знаю, я, наприклад, не володію такою інформацією, не задавав питання йому, от, чи вони збирали ті тіла. Ну, по засобам масової інформації бачив, ну, казав він, що він бачив це, вони забирали людей. Військові чи терористи? Так, сказав, що забирали вони людей, збирали. Наші Каже, там фрагменти тіл. Але терористи, то, що там показують, що вони там знаходяться, та територія контролюється ними, самі розумієте, це 3 кілометри від аеропорта, і це вони там виїжджали, говорять, і це я такою інформацією не володію, чи забрали вони тіла, чи ні, конкретно. Можливо, можна і запитати в подальшому, я уточню, і наразі невідомо. Невідомо. Пане Ярославе, комісія створена при обласній раді для допомоги Збройним силам. Як намагаєтеся зараз, чи намагаєтеся, власне, допомогти нашим військовим, які там перебувають на сході? От батько військового говорив про сесію, яку солдати не можуть здати через те, що відбувають там службу. І багато інших моментів, таких важливих насправді. Ну, я думаю, що кожен вуз має оцих солдатів, яких відправив на фронт, мати як своїх героїв. І вони мають бути записані в історії вузу, в тій якійсь книжці, на якій має бути таблиця. Дай Боже, щоб вони всі вернулися, але вони вже герої. Я думаю, що це є ті люди,
якими вузи будуть пишалися. І тому, я думаю, з сесіями не має бути ніяких проблем. А стосовно того, що гинуть хлопці, ну, давайте я зразу з тої комісії. Комісія була створена, власне, тому, що до нас от звертаються батьки. Угу. Обласна рада ще з Майдану, це був єдиний легітимний орган. Практично відправка на Майдан і, ну, адміністрація не ясно перешкоджала, але тільки одна обласна рада працювала на те, щоб Майдан мав все забезпечення. І так виглядає, що і зараз, ну, оскільки адміністрація має такий спосіб, ну, таку можливість, не то що можливість, а таку процедуру постійно міняється, то обранці, яких обрали люди до обласної ради, власне, вони взялися створити цю комісію для того, щоб опікуватися тими дітьми. Те, як їх навчають. Ми виїжджали виїзною комісією в Яворів, були там на полігоні. Ми бачили все, ну, всі процедури, які проходять воєнну підготовку. Практично багато хто з них перший раз взяв руки автомат. Це також є проблеми підготовки наших військових, бо, як пан полковник не дасть мені збрехати, в наші часи ми, як в радянській школі, ще вчилися. Була. Військова підготовка в школі була, ми з тим автоматом, ми вже знали кожну запчастину, закритими очима могли складати ті автомати. Це і пневматична гвинтівка, і дрібнокаліберна гвинтівка, тобто повністю був вже солдат готовий, він вже навіть деякі знав з техніки, як борти літаків розрізняти. Це була якісна підготовка. Ми, як кажуть, хочеш миру, готуйся до війни. І це правильно було. І я думаю, що таке потрібно відновити. На сьогоднішній день школи не забезпечені ні пневматичними гвинтівками. Ну, про дрібнокаліберні я не говорю. Тири, ті, які були ще за радянських часів, вони вже занепали, знищені. Але, знаєте, як Японія була колись, не мала права на свої збройні сили, то вони вийшли через ту пневматичну гвинтівку. Вони хлопців готовили стріляти з пневматичної гвинтівки. І в такий спосіб вони утворили свої збройні сили. Нас зараз ніхто не забороняє нам створити збройні сили. А виявляється так, що ми є ще гірші ситуації, ніж на той час. Японія. Я хочу задати питання, тому що така ситуація склалася. Розуміють, що йде російсько-українська війна. Про це зараз говорять дедалі більше українців. Але офіційно це називається АТО. Так? Хоча наші хлопці служать, як військові жертвують своїм життям і своїм здоров'ям. І дуже часто в довідці, де вони служать, не пише правдиве місце їх перебування, а пише якась військова частина. За таких умов, чи буде Україна знати своїх героїв, чи попадуть вони підручники історії, і чи будуть мати їхні родичі і хлопці статус учасника бойових дій і певні привілегії з того? Я дуже гарно ви задали запитання. Я вас хочу запевнити, і всіх, хто знає, що кожен буде, якщо навіть десь там по документах його загублять, ми відновимо це. Тому і ми контактуємо з батьками, і кожен герой буде героєм. Ваша комісія якраз цим займається. Так. Дай Боже, щоб тільки Бог дав їм, крім бронежилетів, ще ангелів-хоронителів, таких, які би забезпечили їм життя. Пане Руслав, як ви думаєте, кому це вигідно? Чому не пишуть, власне, я хочу місце сказати, перебування? Що я думаю, що є якась певна квота на ті квитки учасників АТО. І тому, напевні, якісь синочки генералів хочуть зробити такий собі туризм на кілька днів десь близько, навіть не на воєнні, а десь бути там в Луганську, попити, не в Луганську, а в Донецьку, в безпеці попити пиво і вернутися назад, і вже має такий квиток, що він є учасник АТО. Так званий сафарі. Так. Ну, туризм такий військовий. І я думаю, що такі зловживання вони були колись, і це також вони практикують. Зрештою, от пан Володимир говорив про, щоб зробити коридор, щоб сепаратисти могли вийти. Та коридор, здається, є для того, щоб сепаратисти входили. Мені дзвонить один знайомий з Рівенщини, пересікав кордон з Росією. Дружиною дітей пропустили, а він, оскільки працював багато в Росії і має, відповідно, там, що він пересікав багато разів, його затримали і кажуть, ти сепаратист. Діти ні, а він сепаратист. Він просив, мовляв, ну як, я тут народився, тут моя батьківщина, дивіться, я гарно розмовляю українською мовою. Ні, ти сепаратист, ми тебе не пускаємо. $600
він заплатив і він перестав бути сепаратистом. А, тобто вже і там є корупція? Безперечно. І я не маю стверджень таких, ну, доказів, доказів, але є така інформація, що 15 тисяч доларів і вантажівка переїжджає кордон, а там можуть бути люди, може бути зброя. І якщо це не закрити, ну то будуть діти гинули. І в тій ситуації виглядає, що наші діти є ну, гірше озброєні, а сепаратисти дістають щоразу найновішу техніку. Та така зенітна установка, вона не в кожній військовій частині українська є, а сепаратисти її мають. Та з ким ми воюємо? От я і підтверджую ваші слова, що це не є ніяка терористична організація, це є новітня російська війна. Вони, їм не вдалося зробити це так, як в Криму, коли їх підтримало більшість населення. А хто населення Криму? Населення Криму – це є колишні кагебісти, відставники, які десь заслужили певні привілегії. А ви розумієте, на Галичині НКВДсти що тут заслужили? От вони і відселяли їх туди вже доживати віку. Ці будинки залишалися їхнім дітям. Безперечно, вони були забезпечені, вони не платили ні за світло, ні за газ. Їм було так добре. Нащо їм Україна, як вони проти українців воювали? І тому вони не виступали за єдину Україну. Але там є кримські татари, які місцеве населення. Там є українці, які також там народилися і хочуть. То вже їх думку ніхто не вивчає. На вашу думку, чи доцільно зараз запроваджувати надзвичайний стан на сході України в цих двох областях? І, власне, чи, можливо, це би вирішило проблему, зокрема, з тим, як розблокувати Луганський аеропорт, і щоб хлопці могли звідти вибратися? Знаєте, я не є великий спеціаліст в військовій галузі, але навіть те, що я володію, на мою, ну, тими знаннями, бо я служив у війську, для того, щоб там було на початку зачистити територію, достатньо було 3 дні. Для цього треба було діяти, вводити військовий стан, забороняти пересуватися вночі людям, шукати людей, блокпости виставляти, і є спеціальні апарати, які виявляють, хто тримав в руках зброю, хто не тримав. Ну, ще так стримав, то не страшно. А якщо стріляв, то на тебе в руках вже є порох. Є такі спеціальні прилади. Монітори. І безперечно, що ми мусимо від того відмежуватися. Зробити порядок і відмежуватися. Ну, знаєте, я от вчора було 100 днів, відзначали 100 днів Небесній Сотні в Щирці, Пустомитівський район. І ось я був на... Ну, знаєте, знову згадалося тих хлопців, які практично перемогли без зброї. Ну, не можна зараз знову стимулювати до того, щоб хлопці гинули такою, ну, безглуздою смертю. Коли їм не дають зброю, коли вони готові загинути за Україну. Але вони хочуть, щоб це було так, як на рівні з ворогом, а не вони мають бути гірше забезпечені. Кожна держава шанує своїх солдатів. Так як, напевне, найкраща армія Ізраїлі забезпечена екіпіровкою, це найкращі бронежилети. Що новітнє з автоматів зараз своїм солдатам? Французи, якщо є ранений, де би він не був, в якій точці землі він би не був, їхній військовий, вони його швидко відправляють додому. Літак, гелікоптер, все швидко і найкраще лікування. Ну, ми аж тепер недавно, і це з пропозиції Олега Тягнебока, віддали Феофанію до лікування військових. І так там депутати, не мало хто лікується, бо всі їдуть за кордон. То давно треба було віддати тих гарних спеціалістів, на яких затратились великі кошти держави. Наші солдати, вони є зараз найбільш важливіші, ніж навіть депутати Верховної Ради. І тому вони мають мати все найкраще. А коли через, знаєте, такі ситуації, через кордон, ну, я вже говорив про східний кордон, а беремо західний кордон, де батьки вимушені самі купляти бронежилет. Вони проходять через певні процедури, по, як кажуть, на митниці не можна перепускати. Ну, більше одного. Хоча це є, не є проблема. Я знаю, що спілкувалися друзі з польськими пограничниками. Вони кажуть, ми знаємо, що у вас війна, ми вам посприяємо. Ну, знаєте, якщо брати бронежилет зараз в Польщі, такий, той, що з німецької озброєння знятий, він коштує 200 євро. Тобто десь 320 тисяч. 3200.
І коли його сюди привозять за 500-200, 5200. Так, то знову ж таки корупція. Ну, це щось, я розумію, що вартує та дорога, перевезення, але не настільки. А патріотизм, там людина віддає життя. Звичайно. А тут ми хочемо заробити гроші. Так, я хочу передати слово пану Володимиру. Коли ваш син почав служити і, власне, як записали в його документах? Чи адекватно написали до тих місць, де він перебував, відбував службу, чи знову ж таки схитрили? Я повторюся, що знову ж таки, що до сих пір, от на сьогоднішній день, вони з 8 числа рахуються, що вони виконують завдання так і так далі. З 8 числа. Завдання по антитерористичній операції. Хоча вони вже там знаходяться 2,5 місяці. І продовжуючи от тему... Цей час, та, він просто випав? Ну, його... тут і не тільки він, а й всі решта. Він не фіксується в документах? Ну, так їм сказали. І коли там що, але я думаю, що правильно сказав пан Ярослав, що ніхто не буде забутий. Так само говорить і виконуючий обов'язки міністра оборони. Тому що списки людей все одно є. Я думаю, що скоріше... Я думаю так, і що повинні бути накази видаватися саме в тих, ну, наприклад, дислокується частина в аеропорту, там має бути свій маленький штаб, він повинен писати наказ, що от такі-то заступає на бойове чергування, чи виконувати таке-то завдання, а не, вибачаюсь, не, як би сказав пан Ярослав, приїхав попити пива, от, а конкретно виконує завдання. На один день-два злітав, і все, він учасник бойових дій, ще скоріше получить, чим будь-то, хто, що та людина, яка знаходиться саме там. І продовжуючи тему, як закрити кордон, теж мені один товариш підказав, правда, дуже хороша ідея, але не знаю, як її вирішити на рівні міжнародному. От. Просто ми зараз своїми силами закрити кордон так реально. Ну, можемо закрити його. Але саме цікаво би було, от кажуть, що там миротворців ввести, не ввести. Росія не може ввести миротворців. Та можемо ми і своїми силами. Була би на це воля, кордон був би вже закритий. Можна, але я би хотів продовжити, ви дуже гарно згадали. Як це можна зробити? Ну, збільшити контингент військ там. Все, ми закриваємо цю територію. Це є проста аксіома. Достатньо в нас буде так. Військ. Але я би хотів, власне, сказати от вашу думку. Ви гарно сказали в першій частині нашої програми. Про те, що дешевше зараз забезпечити солдата повною екіпіровкою, броніками, касками і відповідною зброєю, ніж потім давати 600 тисяч, 610 тисяч на поховання, на всі ці приладдя, це дорожче виходить. Але це неприємніше батькам. Так. І це є дуже важливо. І ми маємо розуміти, що зараз генерали, їх є дуже багато, розвелося в нас за ті часи, вони мають бути не в Києві, вони мають бути там. От, і тоді буде закритий кордон, вони будуть боялися за своє життя, відповідно, будуть певні накази такі, як повинні бути. А генерали мають ще своїх дітей, які також мають військову кар'єру робить, хай служить. Це на Майдані пішли всі добровольці. А зараз є військові дії. Є така професія захищати батьківщину. Людина, яка прожила всю, зробила свою військову кар'єру, вона робила її для того, щоб в будь-який час могла захищати батьківщину. Вона дістала пільги певні. Може, фінансування не так фінансували, як Беркут, так? Але таке якесь фінансування було. Лише за те, що вона служить війську. То не можемо ми зараз набирати хлопців зі сторони, які не підготовлені. За 2-3 тижні навчилися стріляти з автомата, біжи. Таке не може бути. Є генерали, є полковники, є ті, що роблять кар'єру. І хай зараз зняти з всіх міністрів наших колишніх всі пільги, і хай там заслужать їх. І, власне, ви підвели до мого наступного питання. Хто воює і хто не воює за Україну і чому? Тому що ми знаємо, одних хлопців мобілізовують, ті, які пройшли армію, мають якесь мінімальне поняття проведення війни. І є багато тих, які досі не відправлені на Схід, хоча, можливо, також служили в армії. Маємо також біженців зі Сходу України, коли приїжджають здорові чоловіки, так, 30-35 років, вони приїжджають сюди, бо там війна, але наші їдуть туди воювати. Так, наскільки це справедливо? Це дуже багато батьків. Хто керує цим підходом? Дуже багато батьків обурюються з тим. Каже, моя дитина має їхати на фронт,
А він везе свою всю родину і здоровий хлопака стоїть, по йому треба тут якусь роботу знайти, бо він має забезпечувати, забезпечувати свою родину. Та я розумію, що твою родину треба вивезти, твоїх дітей, щоб ти знав, що тут вони є в безпеці і вони мають прожиття, вони мають жінки де жити. І діти, так. А ти захищає свою територію? Хто буде захищати, як це? Тоді в якійсь мірі такі робиться, знаєте, якби підривається авторитет до підходу до війська. Тим паче, що там є створені партизанські загони Донбаса, ЗОВ, так, тобто так, чоловіків, які знають, навіть не служили, вони можуть туди і захищати. Пане Володимире, ваші рефлексії з того приводу, я, ви батько військового. Так, я зразу от правильно, пан Ярослав, все добре, правильно сказав, і це є основне. Я рахую статус біженця давати родинам, які приїжджають зі Сходу, в тому випадку тим людям, які там діти, жінки, люди похилого віку, а хлопці здорові, молоді, які, будемо казати так, під 2 метри росту і вагою кілограм 100-120, які показують, яка людина вселилася в апартаменти пана Царьова. Ми всі бачили по телебаченню. От він показує, як він тут живе. Ні, хлопче, ти бери автомата в руки, іди захищай свій рідний край, але а не бізнес свій. Свій бізнес захищай, що хочеш захищай. Так само була інформація і в газеті, всі читали. Також мати відправила сина на схід, а приїхав хлопчик 25 років і святкує своє день народження. І так святкує, каже, вона сказала до нього по-українськи, на українській мові, а він каже: ти мать, учи русский язик. Така правда. Пане життя. Володимире, мусимо закінчувати на цих словах. Будемо сподіватися, що ситуація налагодиться. Це була програма «В об'єктиві». Ми говорили про те, як дбають про захисників вітчизни, які зараз служать в східних областях України. Цю програму провела з вами Ярина Матвіїв. На все добре.